Анастасія Зеленовська – блогер. Обожнює мандрівки, танці і свою сім'ю. Ловить кожен момент життя, а у вільну хвилинку пише мандрівні маршрути. Анастасія щаслива, коли її розповіді надихають читачів на нові мандрівки. В одному з постів в Інстаграмі охарактеризувала себе так. Настя – є чоловік, дитина – кіт, 4 татуювання і сталеві нерви. Отже, друзі, вітаємо нашу гостю, яка має сталеві нерви, не тільки чоловіка і дитину, і ще й кота. Доброго ранку. Так, настрій дуже гарний. Дуже гарний. Дякую, що запросили мене сьогодні. Я вже зазначала сьогодні не один раз, що в тебе є захоплення таке, і ти добираєшся разом зі своєю сім'єю, фотографуєш маяки. Розкажи, будь ласка, звідки взагалі з'явилось таке захоплення? Все почалось з того, що у нас з'явилась дитина. Народилась наша донька Василинка, і вона спала тільки в машині. І нам доводилось десь їхати. Спочатку ми їздили... Тобто вдома побути вже було нереально. Так. Спочатку ми їздили тут по Миколаєву, потім трошки далі, далі, далі. Одного разу ми опинилися в Карпатах, потім ми були в Акерманській фортеці. І одного разу з друзями вже поверталися з Херсонських гір і побачили маяк Хаблівський задній. І він, знаєш, поки ти ще не розповіла про всі маяки, які ти вже встигла зі своєю сім'єю побачити, я пропоную подивитись коротеньке відео, там, де ви добирались до одного з маяків, і потім прокоментувати, що це за маяк і що то був за тернистий такий шлях. Поїхали. Так, ось так ми побачили маяк і те, що дитина втомилася і спала у батька на плечах. Так, що це за такий затернистий шлях, що дитина не могла поспати в тій же машині? Це був маяк Будаки, чи Будаки, який знаходиться в курортному Одеській області. Тобто не так далеко, по суті, від Миколаєва. Так, вони всі недалеко від Миколаєва. Нам поталанило, тому що в нашій акваторії дуже багато маяків. Дуже складна акваторія для судноплавства, і тому маяків у нас є дуже багато, хоча ми і не звертаємо на це уваги. Так, і цей маяк Будаки, він знаходиться на обриві, дитина наплавалась в морі і дуже хотіла спати, але батьки, а мама хотіла завжди, побачити маяк. Мати хотіла побачити маяк, тому ми йшли до нього десь 2 кілометри, вона спала на плечах у чоловіка, так. Але то дуже мальовнича була дорога, бо з одного боку море і ці обриви, з іншого боку поле, яке дуже ароматне поле і квітуче. Я, в принципі, на все життя запам'ятала цю картинку. Так, в принципі, ми могли побачити, що ви підійшли саме ось до маяка, але були такі, де начебто на світлині маяк знаходиться ось поруч, бери, фотографуйся, а в реальності картинка інша. Ну, на самому, це 90% маяків, вони знаходяться за зачиненою територією. Ми не можемо, це стратегічні об'єкти. Так, ось, до речі, ми бачимо маяк. Стратегічні об'єкти, вони часто знаходяться в портах, біля границі, і тому до них не так легко підійти, навіть з екскурсією. Ось одна із моїх мрій – це Воронцовський маяк в Одесі. Він також на зачиненій території, але туди водять екскурсії. Бо був маяк в Чорноморську, який знаходиться в порту. Він дуже гарний, його видно з пляжу. Він просто нереальний, білий, з червоними. Але тільки видно з пляжу? Так. І все? Підійти не можна, з екскурсії не можна, все зачинено. Ми півдня витратили на те, щоб обійти і знайти спосіб побачити його, але так і не знайшли. Тому так, це наш миколаївський маяк, це Сіверсов передній маяк, але в нього є ще спереді до нього червона. Хоча б легко дійти миколаївці? Ні, там зачинена зона. В Миколаївці можна, от подивитися з такої відстані можна, тому що це пляж, в нашому Октябрському, Жовтневому, так? Жовтневому. Ось, і побачити його можна, але підійти не дозволяється, закрита територія, і ми не можемо. Ну, тоді вже працює фотоапарат, так? Так, зум-фотоапарат, він наближає вас до маяків.
отак, от, трошки ближче. Але є маяки, які, до яких можна підійти, і хаблівський задній – це один із найкращих маяків, який можна побачити і навіть доторкнутися. І загадати бажання, так? Так, і загадати бажання. Це кисляківський маяк, він зараз знаходиться в ремонті, але коли він без ремонту… Де його розташування? Десь в полі за Жовтневим. Так, ми дуже довго до нього їхали по ґрунтовим дорогам. Ну, про наші дороги вже давно пишуть і легенди, і міфи, так, і не тільки. Так, але найгарніші маяки знаходяться по ліву сторону южного південного бугу, і там дороги немає. От від Станіслава до Миколаєва, там Лимани, Лупарєво, це все в маяках дуже гарних, архітектурно дуже гарних, але доїхати до них дуже складно. І ось один із прикладів, це теж Сіверсел, передній маяк, але спереду в нього червона мітка. У кожного маяка своє забарвлення. Своє забарвлення, так, щоб з моря їх було видно і щоб моряки не плутали їх між собою. Коли ти дістаєшся до цих маяків, ти читаєш про них більш детально, що шукаєш в інтернеті, чи просто потім знаходиш знайомих і випитуєш у них історію? Читаю. Тому що я так розумію, що не просто підійшла, сфотографувалася і все, крутий інстаграм, поповнився, до побачення. Ну, це не просто так на тебе, правильно? Це не просто так. В інтернеті є карта маяків України. У мене вже галочка, напевно, на 80% цих маяків, які є, бо вони всі в наших екваторія, і про кожен я читаю, вибираю якісь історії. Мені дуже подобаються історії про маячників, людей, які там працюють, тому що це справді… Так, не плутати з маньячниками. Так, маячники. Так, так. Це справді тяжка праця, бо в будь-яку погоду людина повинна йти, перевіряти, як він працює. Це маяк на фото Вікторівський, і він дуже цікавий, тому що там є сходи. Ну, тобто ви навіть піднімалися туди, чи туди не дозволяють просити? Це закрита територія. Я думаю, що якщо ми попросили, може б там, ну, якщо це не якщо дозволяється юридично, то нас би пустили. Але ми дуже поспішали, ми навіть не спитали, чи можна, чи ні цього разу. Чи з'явилася ідея, можливо, повернутися і залізти туди всередину? А, так, звісно ж, вона завжди є. А тепер, до речі, ми бачимо маяк, який заховали, так, по суті. Він, але я так розумію, що на світлині його не ховали. Так, коли бачила безпосередньо? Так, він незвичайний, тому що він знаходиться на даху житлового будинку посеред Одеси. І... Тобто він всередині цього будинку? Він просто на даху. Зверху є маленька кімната, де є лампи, які освічують дорогу морякам. Це дуже незвично, тому що зачасту... Ну так, він відрізняється, якщо просто людина, вона подорожує, йде, і вона не зрозуміє, що то насправді. Ніхто не зрозуміє, це центр, і, речі, Одеси. Це центр Одеси. Одеси. Так, це центр Одеси, і я впевнена, що навіть ніхто не звертав уваги на нього. Бачила і бачила, але думала, що, мабуть, якась покрівля саме ось в будинку, так, а не маяк. Так, я навіть знала, що він там, і не відразу його знайшла. Я ходила довкруги із своїм телефоном. Ходила сама чи, знову ж таки, зі своєю сім'єю? З сім'єю, звісно. Чоловік не казав, та годі шукати той маяк, пішла шукати інший. Ні, він допомагає, він каже, давай скоріше знайдемо, скоріше поїдемо далі. Тому це одеський маяк, один із найстаріших маяків Одеси. Ми також поставили точку на карті, доїхали в Одесі до цього маяка, але нас не пустили, тому що, ви бачите, загорожа. І там під'їхати його навіть видно не було. Так, але ми об'їхали зі сторони пляжу, і переді мною були сходи, я не знаю, металеві сходи, сходинок 200, вони всі були старі, дуже хиталися від вітру. Чоловіка з дитиною я залишила. Але люди там все ж таки ходять? Ні. Це був пляж, ці сходи, вони вже... Може вони в ремонті зараз. Я залишила чоловіка з дитиною, не дозволила їм підійматися і сама побігла наверх. Ось яка мама, за себе не дуже переживає. Мені було дуже цікаво, тому що маяка знизу не було видно. І я побігла його сфотографувати, тому що я хотіла побачити цей найперший маяк. Так, бачимо вже соковиці абрикоси, а за ними теж маяк, друзі. Теж маяк. Він
Це маяки правої сторони правого берега Південного Бугу, це маяк Каталіно, їх там два, передній і задній. Вони дуже схожі, і взагалі маяки правої сторони, вони не такі архітектурно вражаючі, як лівої, але їх також варто побачити, тому що там природа. У нас дуже гарна місцевість і дуже багатий потенціал рекреаційний. Ось, це Очаковські маяки. Акваторія Очаковська акваторія вважається одною з найскладніших для судоплавства. І саме тому в нас тут розташовано так багато маяків. Передні і задні Очаковські маяки, вони Березанського Очаковського коліна називаються. Вони дуже схожі візуально. Але все ж таки різниця є. Різниця в висоті є, різниця в сигналах, які вони подають. Різниця є завжди. Так, і ось задній, то був передній, цей котик, моя дитина зараз в цей момент спить в машині як поряд. Як там, без кота і жизнь, так? Так, а я бавлюсь з маленьким котенятком. Це була фінальна точка нашого заїзду по маякам правого берега Южного Бугу. Ось почалося все з Каталіно, того з абрикосами, і в кінці ми закінчили цими Очаковськими. Це Санжейський. Також ви бачите забор, огорожу. Це Одеська область, Санжейка. Там пляж. Його ще називають тікаючим, тому що він стоїть на берег з обривом, і його переносили на поверхню. Так, його переносили, тому що море відвойовує сушу, і постійно обриви опадають, і щоб не впав маяк, його одного разу взяли і перенесли чуть подальше від берега. Тому його ще називають тікаючим маяком. Це руський маяк, він знаходиться в Жовтневому. Він дуже гарний, один з моїх найулюблених маяків. Тому що він білий, він фотогенічний, він високий, до нього можна підійти. Там також є загорожа, звісно, є загорожа, але вона, з нею можна знехтувати. І... Ось ти, до речі, розповідаєш свої історії, як ти добираєшся, як ти знаходиш ось ці маяки. Mm-hmm. І скажи, будь ласка, чи люди до тебе звертались? Це мій чоловік. Так. Він заглядає, хоч, мабуть, все ж таки перелізти, але не вдалося. Ні, ми не перелазимо через це. Все ж таки люди потім тобі віддають якийсь фідбек, кажуть, що ось, а ми після твоєї розповіді так само вирішили відвідати саме там маяк цей. Так, з маяками трошки менше, тому що маяк – це все-таки трохи специфічне захоплення. До маяка, скоріш за все, треба довго їхати, і там може бути не такий фідбек. Але... Ну, в принципі, що можна сказати? Якщо людина хоче, то вона обов'язково знайде, і якщо ти надихнула одну людину, я думаю, що людей насправді дуже більше, і з цього щось випливе нове, грандіозне. Я не буду розповідати, що, я вже трішки знаю, але про це, друзі, ви дізнаєтесь, я думаю, з одних з ефірів, які ще будуть, можливо, цього року, можливо, минулого. Зараз я дякую Анастасії за те, що розповіла про своє незвичне захоплення.